Вибухівку шукали у приміщенні Одеського окружного адміністративного суду. Об 11:23 поліцію анонімно повідомили про замінування будівлі на Фонтанській дорозі. З приміщення суду одразу евакуювали усіх людей. За півгодини там працювали вибухотехніки, слідчо-оперативна група, кінологи та рятувальники. Окрім самого суду, службовці також перевірили периметр території. Небезпечних предметів не виявили. Наразі суд працює у звичайному режимі.